У нас третій дитячий різдвяний фестиваль, який називається «Різдвяні чудеса». Буде він продовжуватися близько полутора місяців. Тобто сьогодні у нас урочисте відкриття, і майже до кінця лютого цей фестиваль буде у цьому залі відбуватися. Цей фестиваль запроваджено Юрченко Олександром Сергійовичем, членом Національної спілки художників України, разом зі спільнотою майстрів народного мистецтва України міста Кривий Ріг. У фестивалі взяли участь діти, учні художніх шкіл міста, станції юних техніків, центрів дитячої юнацької творчості, недільна школа брала участь. Крім того, ми залучили колективи, музичні колективи до участі. У нас 605 учасників, представлено понад 700 робіт, бере участь 40 закладів нашого міста у цьому фестивалі. На сьогоднішній день ми вже третій проводимо фестиваль різдвяний, такий у нас називається «Різдвяні чудеса». Це фестиваль абсолютно збирається на добровільних началах. Тут ніхто нікого не примушує приймати участь в ньому. Всі бажаючі представили сюди свої роботи, як художні твори, так і музичні твори. І ми створили таке от свято. Ця виставка проводиться на спонсорську допомогу людей небайдужих, які допомогли нам трошки фінансово проведення цього фестивалю. Тому що у нас ми не збираємо кошти на фестиваль з учасників. І крім того, ми ще кожному учаснику даємо диплом учасника і нагороджуємо ще солодким призом. А цілі задачі цього мероприятия? Вивчення народних традицій, по-перше. Ми звертаємо увагу на те, що в нас в Україні було дуже багато великих цикл різдвяних свят. І ось ці картини, в основному, які представлені тут, саме присвячені цим святам. От, у нас є така, скажімо, негласна спрямованість на це все. Так, між нами кажучи, якщо зараз кажуть, що Діда Мороза відмінити, то ми вже 5 років тому назад його практично виключили з цього циклу свят. І ніякого спротиву не виникло. Сьогодні вся Україна збирається і ходить в гості один до одного, вітають один друг друга з цим святом, бажають всім всього найкращого. Так і ми сьогодні вже втретє збираємо в цьому залі таку прекрасну виставку і таке прекрасне дійство молодих дитячих наших колективів, для того, щоб ми могли вільно поспілкуватися і привітати один одного з цим святом і показати свої творчі здобутки, які ми напрацювали. Христос народився. Найперше, я хотів би сказати слова подяки тим людям, які сьогодні прийшли сюди. Мені дуже приємно, я дуже щасливий, що у мене випала така нагода сьогодні розділити з вами цю радість відкриття цього фестивалю. Різдвяні свята було прийнято ходити по домівках і віншувати господаря з родиною. Oh, yeah.
Thank you.
Шановні дорослі, художній відділ музичної школи номер 3 підготував для вас невеличку виставу, лялькову виставу. Але перед тим, як показати її, ми хочемо познайомитися з діючими особами цієї вистави. Ось слуга кланяється царю, а він його п'є палкою. Потім прийде смерть і її допомічник Чорний. І наостанок ви познайомитеся з Мушком і Сарою. Це чоловік і дружина єврейської національності, що ходять по різним селам і торгують усіляким крамом.